План для Зеленського. Про що і як президент України Володимир Зеленський має домовлятися з Путіним на нормандській зустрічі, щоб не спровокувати новий Майдан. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Ми зі Львова говоримо про важливі політичні моменти для всієї України. Тут позиція особлива, цим і цікава. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 21 листопада, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.